Вони піднімають настрій, дарують приємні емоції, навзаєм просять, бодай, трохи турботи. В одному із зоопарків Дніпра відчинені двері навіть під час війни. До звіряток у гості приходять не лише дніпряни, а й переселенці, які вимушені були бігти від російського пекла. Про те, як тварини можуть загоїти душевний біль, дивіться далі. Ледь не вперше за останні три тижні війни в одному із зоопарків Дніпра людно. Нарешті тварини зустрічають гостей. Це наша білочка, наш ручний Ромка, який дуже любить людей. Видите, він зовсім не боїться нікого. І в нас люди, навіть діти, приходять іменно к нему, бувають просто. Були на моїй сміні люди, які приходили і говорили, ми кромі. Зоопарк навіть попри війну свої двері не зачиняв. Тут майже сотня тварин – від свійських півнів та свинок до екзотичних змій, хамелеонів та ігуан. Доки в країні війна, людям здавалося б не до розваг. Але в зоопарку кажуть, зняти тривогу, переключити думки та хоч на мить забути про жахіття можуть допомогти тварини. За позитивом до зоопарку прийшла Карина з дворічним Артемом. Родина приїхала до Дніпра з Харкова. Кажуть, були свідками авіаційних ударів та вибухів. Тож шукати спокою рушили до Дніпра. Контакт з тваринами вирішили – найкращий спосіб заспокоїтися. Вони більше, мені здається, все-таки вмірають. Умиротворенные, чем мы, и ну, все равно это когда можешь потрогать животное, оно очень к тебе так начинает обниматься, и ты сразу так думаешь о том, что ну все хорошо, если животные хорошо, спокойно себя ведут, значит и у нас все будет хорошо. Мы просто в Харькове всегда кормим белок, да, в парке Горького, и Теме очень понравились белочки больше всего, но нам все понравились, и свинки, да. Понравились свинки? Терапія з тваринами завжди була корисна. І в мирний час завжди діти з різними хворобами, і аутизм і так далі ходили до нас. Так, завжди постійні наші клієнти, наші гості, навіть так можемо сказати. Так що це, я думаю, що і тварини дуже скучають, вони звикли до контакту з людьми. У нас деякі тварини не їдять, поки їх там не погладиш, не почухаєш під шийкою. Та зараз, як ніколи, зоопарку теж потрібна підтримка. Адміністрація звіринця каже, ціну на квитки не змінювали – 150 гривень. Для дітей – безкоштовно. На отримані гроші купують корм та сплачують за комуналку. Нужно ежедневно приобретать новые корма, обеспечивать всем необходимым животным. И если у кого-то нет возможности сейчас прийти, посетить экскурсию, мы предлагаем и просим приобрести онлайн-билет, с которым можно будет воспользоваться в любое время в будущем. А эти деньги сейчас очень нам помогут поддержать животных в эту трудную минуту. Підтримати звіряток можна і їжею. Із улюблених ласощів – морква, яблука, буряк та зерно. Даша, в якій руці? Думай. Правильно. Молодець. Пам'ятайте про тваринок. Про них, окрім нас, піклуватися нікому. А віддячать вони теплом та довірою. Ольга Величко, Максим Міщиряков, Open News, телеканал «Відкритий».